чому виникає сам конфлікт? Він би, може, так і не виникав, але справа в тому, що багато ОСББ, в принципі, створюється, йдучи від МІУКу. І коли стоїть питання про те, що треба заключити якийсь документ з МІУКом, в них вже зразу це вжтаки сприймається. І тому це зразу вже нагнітає саму обстановку. Наскільки я знаю, по комісії по співфінансуванню проходили деякі кооперативи, і ОСББ, і по ремонту даху, і внутрішньобудинкових мереж. Тобто, в принципі, не виникало якихось таких серйозних проблем. Це не обов'язково договір управління в цілому. МІУК може надавати послуги управління, наприклад, по цьому договору, ну, буквально там паспортиста чи аварійної служби, і це буде заключено на рік, на півтора, на два. Тобто це не є такою ж прям проблемою. Звичайно, що десь є дискомфорт, який треба ліквідувати, але поки що є от така ситуація.